Ось в такому стані ми бачимо цю квартиру. Це, ну, 550-600 тисяч. Це орієнтовано. Високопілля на Херсонщині звільнено 4 вересня 2022 року після півроку російської окупації. У Високопіллі було знищено 70% інфраструктури. Російські окупанти зруйнували магазини, аптеки, гуртожиток, млин, елеватор, лікарню, школу і десятки будинків. Від літа 2023 року розпочалося відновлення житла за програмою «Пліч-опліч». Я б ще хвилинку хотів показати. Я всіх завожу сюди. Що залишили після себе наші друзі-орки? Ось в такому стані ми бачимо цю квартиру, яка пошкоджена нанесенням бомбового удара. Це, на мій погляд, я вже пробував тут перелік робити, орієнтовано, ну, 550-600 тисяч. Це орієнтовано. Я не можу врахувати зараз всіх спецробіт, це, тобто сантехніка, вода, каналізація і так далі, і електрика. От. Ну так, в загальному 550-600 тисяч. На даний момент, я думаю, людина індивідуально, вона сама не зможе осягнути оцей великий обсяг робіт, який складає таку суму. Тут потрібна допомога, державна програма. От на такі моменти. Тут в цьому будинку, я не скажу, що всі 8 квартир в такому стані, але ця квартира в самому-самому хужому, в самому поганому стані. Ці квартири над верхом і так далі, там також потрібно виконати в всіх квартирах абсолютно капітальний ремонт. Але там понесуть менші затрати. У рамках програми «Пліч-опліч» 15 областей України відновлюють населені пункти у 26 громадах Херсонщини. «Пліч-опліч» – це частина проєкту ініціативи «We Build Ukraine». Мета «We Build Ukraine» – об'єднати всіх міжнародних партнерів, які долучені або планують доєднатися до відновлення України.